що ти робиш? Та нічого, дивися, життя живо. Подивись, як тут. Маєш відео, класно. Ой. Схарилась. Все, я схарилась. До речі, я сторіс Марці не взяла. Окей, добре. О, мене навчиш? Ти зараз? Тихо, голосно. А що там далі? А де вони зараз? Такого коротше, ця учасниця? Зі студії настріли і вона. Ну, не догадав. А хто догадав? Ой. Оу, но. О, ні, треба знову знімати випуск. А знову бути представником фан-сервісу. Хто б ще заплатив мені за це? Добрий день. Вітаю! Сьогодні ми дізнаємося, хто переможець шоу. Починаємо. Ну от і все. Закінчився перший сезон шоу Hard Start. Да, перший закінчився. А другий буде? Другий, та не знаю, то ще перший не всі глянули. А ти от всі випуски глянула? Так, всі випуски глянула, звісно. А що було в п'ятому? Якраз п'ятий, якщо чесно, не пам'ятаю, але всі інші я пам'ятаю. В сьомому? І сьомий, напевно, пропустила. Ну от так всі дивляться. Ну, та нічого, ну просто розумієш, це зараз не дуже актуально. Зараз актуально оці швидкі тренди, швидкий дофамін, короткі відео. От щось таке треба. О, в мене є короткі відео. У мене є така ідея. A few moments later. Ідея? Марта? Марта? Солодка лисиця, Марта. Що? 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 Неважливо. Треба створити інстаграм. І що? Ну як і що? Там можна буде показувати прогрес переможця Хардстарт. Так я вже створив, я назвав його Hard Start Tattoo. От. О, це класно! І туди заливаю всі короткі відоси. Добре. Ну, я підпишусь, буду слідкувати. І ви підписуйтесь і слідкуйте. Вставте оцей кадр, оцей от з лицем Олега. Ну що ж, залишилося останнє завдання, але за нього оцінок не буде. В сьогоднішньому епізоді більше фан і підбиття підсумків. Хто стане переможцем шоу Hard Start? Так, вас чекає завдання по композиції. Вам потрібно об'єднати всі оці ескізи, які ви малювали, в один суцільний рукав. Клієнти часто просять, об'єднай мені несумісні ескізи в одну суцільну ідею. Але ви не будете бити рукав, так як ви ще не такі досвідчені майстри, ви будете робити його на стіні, позаду вас. Все, час пішов. Об'єднайте в один ескіз. Разом в один? А я? Давайте згадувати в кого що. В мене жабка, в нього портрет, в тебе зеркало, в тебе киця, а в тебе Але нам русалка. треба, давайте що, беремо iPad, скидаємо все разом, чи що? Як будемо, Учасники пішли за планшетами. Кожен з них накидував своє бачення композиції всіх 5 ескізів. Але спільним рішенням найкраща композиція получилася в Вадима. Тому ми саме його ескіз будемо переносити на стіну. Учасники це робили за допомогою проектора, щоб не тратити час на побудову ескізу. Після чого підібрали потрібні кольори і приступили до роботи міні-мурала. Гуляти? Я все, я влаштувався в житті. І що, де жочки? Там не водичка буде. Я пояснив учасникам, як правильно це робити. Мало хто це знає, але я колись цим заробляв на життя. Розмальовував стіни. Переважно це були дитячі кімнати, всяких Мікі Маусів і Спанч Бобів.
Щоб підтримати учасників, я створив для них надихаючу пісню за допомогою штучного інтелекту, яка дуже сподобалась учасникам і стала символом фіналу. Поки наш оператор Олег пропав, учасники продовжують малювати. Кожен раз мене знімаєш, типу, коли я якраз таки хочу, типу, Лінію провести рівно. навпаки, коли я типу таки хочу віддихнути, чи поміняти фарбу, а я бачу, ти знімаєш, я такий, бля, треба щось малювати. Олег пропав, Олег пропав, Олег пропав, Олег пропав, Hot Start! Hot Start, Hot Start, Hot Start, Hot Start, Hot Start. Наші учасники закінчують вже міні-мурал. Ми не будемо виставляти за нього бали, так як це вже не має ніякого сенсу. Усі гарно постарались, а ви вже самі зможете оцінити в коментарях під відео, як вам. Hot Start! Hot Start, Hot Start, Hot Start, Hot Start, Hot Start. Hot Start. Ну, признавайся, хто порішав такий класний ескіз для всієї команди? Я не знаю, я чую, що там були якісь такі речі, ну, типу, каже, що він виграє шоу, навіть, Вадим привізвали. Ага, то ти? Блін, так, я Все, ти виграв шоу, тільки нікому не кажи. Неси хлопушки. Ой, тихо, все, Іра, йде. Так, все, роби вигляд, що нічого не сталося, так. Як тобі вчорашній міні-мурал? Мені подобається, воно на ескізі виглядало набагато гірше, але в цілому воно виглядає непогано. Саме. Можливо, ти замалюєш її завтра, але... Я не буду замальовувати. Ну, я вважаю, що нам вдалося нормально скомбінувати якісь ескізи з красними купою. Тільки мені не подобається, як вийшло результат. Мені здається, що великий формат дуже рішає, ну, прям дуже прикольно, як виглядає великий формат. Не знаю, дуже прикольний експірієнс, я ніколи не малював таку мурал. Класно. Мені здається, що прикольний як сувенір. Прикольно виглядає, чи погано ніж. Але ж погано. Надо. Тож ми тут всю полюбу і знали одне вже. Ну, так тут таке важко було поєднати. Тут тільки бачила жаба з розробкою. Що ти думаєш про те, що Іра залізла в твій стакан? Ну, ескіз доробив Вадим, ти його зверху, а нема що казати, буває. Там сюди. Задумка була така, що від кольорового переходу до чорно-білого. А в результаті вийшло, що тут частина дуже яскрава, дуже контрастна і ефектна. А знизу якась спічна програма. Ну, єдине, що не дуже зручно, і ми взагалі боялися, що ми вкладемося в час, але працювати з фарбами було прикольно. Прям. Дуже найбільш релаксове завдання, напевно, з усіх, що було, як на мене. Так як сьогодні фановий епізод, ми разом з учасниками і з оператором домовились набити собі фанові татухи маленьких партачків-дябчиків. Всі мають олівчик. Так, зараз будемо малювати дябчиків. Я з вами буду малювати дябчика. Клас. Нам треба придумати кожному класного дябчика. Давайте зразу чіпси. Що? Що? Всі? Зразу
Ваїшку. Ні, дябчика малювати треба. Давай. Якийсь... Так, в тебе що, дябчик зігу кидає? Ні, це Іра, вона з пробки. О, дябчик коробка. О, до речі, Вона вилізає з коробки і кидає зігу, коротше. о, дябчик коробка. Так, і тут ноги такі. Все, дябчик коробка є. З кульком. Це вже кульок треба тобі кидати. Блін, треба дуже малесенько написати тут гло. Ні, в тебе довше волосся. Можна придумати так, що, наприклад, кожен тягне ім'я. Ілона тягне, наприклад, цей. Випадає і Вадим. Вадим їй набиває дябчика. Давай всі. Я думаю, що дябчика кожен зможе набити. Давай ти. 7 ти. Зараз такий. Ніхто не хоче Партакіїв. Це і так партаки, ну хоча б нормальні, блядь. Не сині, блядь. Вікторія там. Все, дивимося Вікторія дябчиків. Так, що тут у нас? Бля, чого така крута Ілона якась така стрьомна? Бля, вона впала, Це бля. просто Дивіться, то історія про Ілону. Вона типу повзе додому, вже до дверей дійшла і така відкриває. Так, це хто? Це Яна. Вона показує факт. Яна, ти таке робиш? Де гроші? Це Іра. Де 500 гривень? Так, це хто? А це краща версія тебе. О, тут файніше, так, погоджуюсь. Так, Це то, Олег з кільцевухою і... поняв. Так, далі що там? Дивимося, так. То хто? То Іра. Іра просто, як це, basic human. Іра, basic human. Іра, що таке? Слейд супер. Бляш. Бля, хоч basic human, а? А волосся додати їй би. Так, то хто? Я, бля, я крутий. Думаю, ще тут мускула одна вилізла. Тебе єдиного є шорти. Бля, то... Так, так, це хто на самокаті? Олег, тут не видно. Камерамен. Олег найбільше. Олег на самокаті їде без рук, з телефоном. Яна, то що, basic human? Ні, це нічого, це задумка. Це Олег. Олег в шапці. Так, це Іра. А тут виглядає ніби лампа на голові. Це Іра в коробці. Іра в коробці лежить така, Сюди. розпластала її вже. На шпагаті? Так, Це символічна буква Я, це ти того, що з окулярами, це кучерява пілона. пілона, а де пілон? Пілоні не обов'язково мати пілон, щоб бути пілоною. Добре, щоб Іра написала. Так, якась лавка людина. Хтось повішався. Олег з великим пісюном, блядь, кучерявим. Але він душить мене. Да, він душить себе же. Це що то? Телефон чи що? Яна! Я Олег схожий на того, на Жемшута. Жемшута з жареним яйцем на сковородці. Може зразу обводити і кіно. Так, давай. Я думаю, що це саме то для Іри. І Вікторію теж Да. воняється. Мгм. Тут я думаю про сіськи, да? А тут я лежу на матраці, чуть загоряю, і це півасто. Це пожежка була. І це мені подобається, і це мені подобається. Все, вибирайте далі. Кожен з учасників вибирав одного дябчика і при бажанні міг його покращити перед набиванням тату. Учасники обирали для себе варіанти. А потім я ще вирішив їм розказати, як не просто бути тату-майстром. І тут щось пішло не за планом. Ілона сказала, що вона тепер ведуча, а я учасник. Що? Отже, сьогодні, оскільки ми помінялися ролями і на правах ведучої, я оголошую, що переможців буде сьогодні 2. Хтось із учасників виграє сьогодні приз і позмагається за нього зараз. Я? Ви ведучий, я не учасник. Я не учасник. Я далі ведучий, але ви ведучі. І ми стали ведучими, а Рома став учасником. Я виграв! Завтра буду працювати в Харвард! В нас є для Романа завдання, яке він буде зараз виконувати.
І для цього йому потрібно покинути приміщення на 10 хвилин. Що, в натурі? Учасники мене вигнали і за той час підготували для мене завдання, щоб я вгадував предмети. Я думав, що кожен новий предмет це щось живе, тому реакція в мене буде дуже емоційна. Насправді це дуже стрьомно. Як це було, дивіться прямо зараз. Так, я йду. Що там таке? Ну я думаю, що там, бля, щось живе може бути. Або миска олів'є, бля, не знаю. Сюди буде розказувати тобі Да. суть завдання. Так, що там може бути? І так, ти на дотик зараз будеш витягувати предмети, трогати їх в коробці і казати нам, що за предмет. З предметів, які ти вгадаєш, ми будемо складемо другу частину завдання. Добре, а який прес? А це вже і наше питання. А пити де? Ах ви, бандити. Не того я вас вчив. Так, а ти що там сидиш? Здорово мені будеш давати? Давай. Ну. Бля, а ти там все сидиш? Ну. О, бля, що це за хуйня? Фу. Що? Не можна, якщо заклав руки, чи не діставати. Якщо ти заклав руки, ти прийдеш. А, я знаю. Бля, це рука тепла, з теплою водою. 1 бал, так? Плюс. Ну це ізі. А що ви так дивитесь? Блядь. Це ще не помацав, куди то. Відра середньо. Фу, блядь, що це? Тобі не можна нюхати. Тобі не позиває відчуття. Це Якесь воно скользке, блядь. Думаю, вчись. Бля, я не знаю, що це, поможіть. Бля, що це таке? Я ще не мусимо робити. Так де ти змогла наблюдати за цим? Фу, ні, я не знаю. Не знаєш? Бля, це може бути... Де воно? Ого. Бля. Візьми ще. Ну, коротше, це желейка якась, цукерка, бля, хуй я знаю. Півбала? Сигарета. Форма цукерки. Це желейка. Да? Які жилейки? Які розтопились. Це може бути сирна косичка. Да? Ноль? Ні, жалій. Желейка. Все, бал, добре. Кажи. А! Що це? Ти можеш з іншої сторони попробувати. Мене нічого там не вкусить? Ладно. Яна! я думаю, ти кому. Сука, та блядь. Блядь, це на пляжі ще завдання. Пробуй з іншої сторони. Воно живе? Можливо, було колись. Можливо, і зараз. Сука, блядь, не, ну та хуйня. Блядь, що це? Сука! Давайте стопом. Фу! Риба, блядь, таранька. Я думав, що черепаха, та що, знаєш, писає. Так, зараз щось буде бридке, да? То живе щось, по-любому, воно рухається. Блядь. А там буде живе? Бля, де воно? Воно рухається! Блядь, що це? Не знаю.
Сука, за що? Ні! У мене фобія. Все, давайте вже закінчувати. А, ні. Це просто огірок. Чи що це? А, то це можна рухати. А чого вона рухалась? Ну, авокадо, половинка. Га-га-га-га-га. Ням-ням, авокадо. Бля, чого вона рухалась? Я 2 рази чітко чув. Я що, типа, як я так? Я рухнув, і вона десь якось вдарила. Рухало, воно покачалося на місці. А, вона типу покачалася і вдарила зверху. Бля. Блядь, я не знаю, що це. А, фу! Цей вираз обличчя, можливо, ви вже бачили. Він так всіх веселив, що Вікторія намалювала ескіз. І я зробив з цим ескізом футболки і подарував учасникам. Бля, та то... А! Бля, тяжненько! Ні! Це Борис? Чи я те волосся з вазеліновим, блядь? Мінус бал. Не знаю. Ілона? То ти волосся своє відрізав? Шкарчик. Тапок, в'єтнамка, не знаю. Сандалі. Шкар, пластиковий тапок. Можна його подивитися? Ей, ви що, майстра вкрали? Давай, слідуй. Та давайте вже закінчувати. А! Блядь, яке? Сука. Може, по вкусу. Іграшка м'яка з етикеткою. А яка зможеш гадати? Добре, давай. Медвідь. Це свіжак, ти правий, але далеко. Ладно. Молодець. Гвоздика? Да моя гвоздика. Все? Так. Все. Бля, я думав, що там будуть якісь бджели в банці, я тут, бля, мру. А, я йду. Так, окей? Так, Роман, ну що, як твоє враження від першого етапу нашого завдання? Я в шоці, ви вкрали моє завдання. Я придумав. Подаш потім скаргу за авторські права. Ну що тобі вдалося вгадати? Половинка авокадо, риба, вода в рукавичці. А, і квітка. Кайф, тепер переходимо до наступного етапу. На базі тих предметів, які ти вгадав, ти маєш створити ескіз в олдскулі. Адже ти нам казав, що олдскул може намалювати навіть мавпа, і нам потрібен майстер-клас. Що там, нормально? Ти поставив тут мікрофон. Бач, недосвідчені ведучі. Не то, що я зі звуком тут. І я так розумію, предмети мають бути задіяні всі, що ти вгадав. Бля, А чого не можна їсти ці желейки? Вони якісь такі... Ти не знаєш, де вони були? Іра не мила. Нафо! Що це було чисте їхати? Бля, смачні були. Дайте хвилину. Рома, як ти оцінюєш цей ескіз? По шкалі з 1 до 10. Ти думаєш, ти впораєшся з завданням? Я, як завжди, впорався на трієчку. Ой, моя квіточка. Любиш цей скарб? Так, я зробив максимум, що я міг з себе вижити за 2 хвилини. Чи скільки там було? 15 хвилин. Враховуючи те, що в мене ще там, в мене не виходило, в мене шнур, там планшет розряджений, ще якась штука. Скажи, що ти намалював. От, я намалював цю штуку. Добавив на пузик йому авокадо, в руку дав рибу і квіточку.
Жилейки в боках, а рукавичка, де рукавичка. Тапок є, дивіться. А де рукавичка? Ну, блядь, приїбав трохи, ну що, з ким не буває. Трійку дайте, хоч якусь. За трійку? Так, заслужив. 3,5 присписом. Чи будеш ти скучати за своїми ведучими? Тебе є 1, 2, 3, 4, 5 нас ведучих. Чи будеш ти сумувати за своїми ведучими? Ні, я вже хочу пошвидше то закінчилось. Будь ласка. Так, я буду з вами сумувати всіма. Так як всі твої судді вирішили, що ти впорався зі завданням, у нас є для тебе приз. Приз? Давайте. Що там, горілка? Зараз щось страшне там. Там щось, що завжди ти запам'ятаєш. О. Футболка від Олівера? Краще. Краще. Бля, тільки не то! Ваші скіл! Бля, скіл з Піндрика! Прикол. Добре, зараз надягну. Ла-ла-ла-ла-ла. Оп! Ні, можеш далі знімати. Ой, щось не влаже. Блін, а що ти, бля, та Ерка тут пиздець. Яна, за що? Насправді весь цей сюрприз був дуже неочікуваний і приємним. Це тепер моя улюблена футболка, яку я буду з радістю носити. Після того ми, як настоящі професіонали, почали пити пиво і бити татухи. Така собі посвята в тату-майстри. Особисто я не пив. Ну, можливо, одне пиво. Це більше для учасників, так скажем, для відваги. Першою була Яна, і поки я їй робив тату, In the spotlight, the sages sat. Young artists dream and no room for regret. With meals ready and passion in their veins, they're here to battle, breaking all the chains. Hearts start where the ink flows free. Tattoos and dreams, it's a sight to see. Fighting for glory under neon lights, who will take home the prize tonight? партачки партачками, але місце ми перезбируємо кожен раз. Техніка безпеки на першому місці. Dream and no room for regret. Ти знаєш, скільки людям шкіри спорту? Переді мною ще прям. Tattoos and dreams, it's a sight to see. Fighting for glory under neon lights, who will take home the prize tonight? Hearts start where the ink flows free. Tattoos and dreams, it's a sight to see. Fighting for glory under neon lights, who will take home the prize tonight? Who will take home the prize tonight? Що, все? A few moments later. Серйозні питання. Сьогодні крайній день зйомок. Як тобі ці всі дні? Супер. Я ніби ліпше всіх готувала, а тепер треба вертатись до раю. На завод. А де ти працювала? А де? Я була себе менеджером. На заводі? Та не було заводі, блядь. На заводі? Аж не були на заводі, я музики записалася.
А мені легко, да. Мені сподобалось все. Крім парних завдань. Ой, спільних завдань. Ну, Тільки. все, крім завдань, де треба працювати в команді. А з ким ти в команді працювала? Звичайно. А, оце? Так, це завжди було незручно і небезпечно. Прикольно, дуже насичено, дуже інтенсивно, дуже багато всього. Але мені дуже сподобалося. Зустрів дуже багато прикольних людей, дуже класний експірієнс. Перший раз взагалі робив татух на живій людині. На людині, окей. Там було насправді дуже круто і дуже багато чого я для себе виніс з цього всього. І не тільки це пов'язано з малюванням, і ще багато особистих штук, які були для мене дуже корисними. І завдяки зйомкам, наприклад, мені легше тепер сприймати себе з боку. Завдяки тому, що я ходжу на зйомку, у мене обсяг кроків на день збільшився X10. Дуже багато моментів, які були дуже корисними. Ну і дуже багато своїх помилок я тепер бачу і знаю, куди рухатись, над чим працювати. Ну і натхнення. Як думаєш, хто завтра йде на роботу в Хардарт? Хотів би перший я. А хто піде? Побачимо. Ви показали, що вмієте нас здавати. Да. Так, знаєш, хто піде точно? Я. Мене завтра за. Так. Це дуже складно, ну або Ілона, або Вадим. От якщо брати з точки зору якоїсь технічності, то напевно Ілона, але от якщо так, то по стилю мені дуже подобається Вадим. Угу. Ну мені здається, це теж Вадима, я не знаю. Блін, не знаєш, Вадим не встиг закінчити. Що? Вадим не встиг закінчити тату, це. Я не знаю, скільки він писав буквально. Ну, коротше, все одно, я думаю, поділитися між Вадимом і Ілоною, але скоріше це тому, що Ілона, і так. Але Вадим, не знаю. Ну, там шансів 60 на 40, ні, 55 на 45, напевно. Все, не знаю. Моя ставка на Ілону. Мені здається, що в неї дуже круті роботи і вона заслужила. Будеш сумувати? Буду дуже сумувати, плакати вечорами. Переглядати відосики. Випуски, які ми змонтуємо, Олегом лишиться з вами. Да, на Ютубі будете дивитися і казати, бля, який галімий звук. Так, як думаєш, хто завтра йде на роботу в Хардарт? Рамонка. Таша. З вас. А, окей. Та я піду, якщо мене навіть не покличуть, я буду сказати привіт. Привіт. Де моя кушетка? Давай ще, дай машинку. Hot start. Отже, настав той самий відповідальний час, коли потрібно обрати переможця шоу Hard Start. Hot start. Ілона, малюйте швидше. Ілона, малюйте швидше. Іра, малюйте швидше. Іра, малюйте швидше. Вадим, малюйте швидше. Вадим, малюйте швидше. Вікторія, малюйте швидше. Вікторія, малюйте швидше. Яна, малюйте швидше. Яна, малюйте швидше. Слей, чи на зес, Слей, чи на зес. Олег пропав. Hot start. Я буду оголошувати результати. Просто переможцем шоу Hard Start. Так, наступним всіх балів ми обрали переможця, який отримає роботи наших суддів Хардарт і потім окремо ще другу плану. Зараз без відривання я назву переможця шоу. І він стає... Яна, малюйте швидше. Ой!
А що це? Так? Це правда, чи це одна з ваших шуток? А що, немає нічого? Ура! А що? Hot start. Hot start. Hot start. Hot start. Hot start. О, шампанським смердиться студія. Лана, чого ти боса? Фу, Ілона, він щось. Я загубила каву. Я не знаю, ну я скажу від себе, я не очікував. Я думав, що Ілона виграє. Я думала, що Вадим виграє. А так і сталося. Сталося. А, ті з Хардарту видумали щось, придумали, покрутили. Тепер у вас в студії буде 2 початківця. Слей, чи називається. Будемо домахувати батю Романа цілий день, цілими днями тепер. Все, тепер я зможу купити нові капці. Ви ж такі самі, як в мене. Да, чапи. Завтра на роботу, ти що? Добре, все. Прийде час, що не говорю. Я вже не безробітня. Все, порадились і хватить. Все, йдіть спати. Ну добре. А машинки дадуть? Ну ладно. Мені Вікторія подарила ще свою картину. І ми почали прощатися з учасниками, так як нам потрібно поприбирати ще в приміщенні після цього всього срачу. Who can it be knocking at my door? Go away, don't come round here no more. Can't you see that it's late at night? Але це ще не кінець, так як ми з оператором не зробили обіцяних тату. Якщо ви давно хотіли зробити собі тату, це хороша можливість. Можливо, ви пам'ятаєте це відео, де я шукаю модели для переможця Харстарт. Так знайте, ми завжди шукали для 2 переможців. Ми з Олегом оператором набивали по фану 2 дябчиків – оператора і ведучого. І це робили, звичайно ж, наші учасники, бо сам собі бити я не хотів. Учасники за весь час, від кінця зйомок до зараз, тренувалися і робили все складніші проекти. І зараз вони вийшли вже на новий рівень. Весь їхній шлях і прогрес я буду транслювати і постити в новому інстаграмі, який ми створили, Hard Start Tattoo. Тому підписуйтесь і слідкуйте. Також ви можете записатися до них на сеанс тату, поки в них дуже приємний прайс. Все про все ви можете дізнатися вже в інстаграмі. Ну що ж, дякую, що дивилися наше шоу, яке було далеко не ідеальним, але зроблено з любов'ю. Підписуйтесь, пишіть коментар, ставте лайк. Побачимося в Хардарті. Підписуйтесь на інстаграм Hard Start Tattoo. Підписуйтесь, там пишіть в інстаграмі Hard, _Start, _Tattoo. І підписуйтесь. Hard Start Tattoo. Ви дізнаєтесь, там дуже багато і цікавого. Клас, набив партак. І вам рекомендую. Підписуйтесь на Hard Start Tattoo. Все. Hot start.